Вікторія, Вероніка та Андрійко. Старшій сестричці 11, молодшій 7, а їхньому братику лише 3 рочки. Наприкінці жовтня цих дітей довелося забрати від рідної матері, яка зловживає алкоголем та неналежним чином доглядає за доньками та сином. Вилучення дітей з родини – це завжди вимушений захід, розповідають працівники служби у справах дітей. Про те, що малеча опинилася у складних життєвих обставинах, спеціалістам повідомили небайдужі жителі міста. Нам на пошту електронну надійшло звернення від небайдужих громадян, де було повідомлено, що родина потребує допомоги, що діти без догляду залишаються, що батьки зловживають алкогольними напоями і також антисанітарія у будинку. Наші спеціалісти комунарського відділу служби у справах дітей в той же день вийшли за цією адресою. Виявили спеціалісти антисанітарію дійсно, мати була у стані алкогольного сп'яніння. Ну і, звичайно, діти були занедбані, недоглянуті, брудні, також хворі. Усі троє дітей. Весь цей час діти перебували у 5-й дитячій лікарні, де за малечею доглядали медики. Сюди їх привезли одразу після вилучення з родини. Діти знаходились тут вже трошки більше ніж тиждень. Повністю їх вилікували наші лікарі. П'ята лікарня завжди нам йде на зустріч. Вони діточок наших дуже доглядають. І наразі діти здорові. Тому наразі ці діти будуть проживати у патронатній родині не більше 2 місяців. Тобто поки мама виправить ситуацію. Патронатна родина – це тимчасовий догляд за дітьми. За цей час рідні батьки повинні виправитись, аби повернути малечу. Вікторія, Вероніка та Андрійко будуть проживати у патронатного вихователя Руслана. Чоловік зважився взяти малечу у свою родину, бо вже має такий досвід. Дітей я вже беру не вперше, можна сказати, не я беру, ми беремо з моєю дружиною, з Наталією. До цього в нас був хлопчик, такий досить дорослий, потім дівчинка маленька, до 3 років, і ще один хлопчик, 6 років. І ось зараз такий міні-дитячий садочок, ось 2 дівчинки, хлопчик. Весь час, поки діти перебуватимуть в патронатній родині, рідна матір має можливість виправитися та створити всі умови, щоб повернути доньок та сина, адже попри все діти хочуть додому. З тим рахунком, що мама ось тиждень взагалі не проявляла себе, я не знаю, можливо, це було на стресі, а вчора буквально вона прийшла до служби, звернулася, то ми даємо шанс, звичайно, але якщо в найгіршому такому випадку, якщо мати щось там не виправляє, то, звичайно, ми можемо продовжити термін, невеличкий термін патронатної родини, перебування саме дітей в патронатній родині. Діти, коли знаходяться ось у нашій сім'ї, з нашими дітьми вони спілкуються, вони не випадають, як на мене, це головне, вони не випадають із соціуму. Тобто вони не знаходяться там, от в державних там установах, приютах, де дуже-дуже багато, можливо, таких дітей, як і вони, які попали в складні обставини, а вони знаходяться в той же ж обстановці, в якій перебувають багато дітей, які живуть в сім'ях. І це головне, вони входять на вулицю, гуляють, вони знаходять собі друзів, ходять в школу, хто ходить в школу, хто в садочок. Поки що Руслан з дружиною – єдина патронатна родина в місті, яка наважилася взяти на виховання дітей, що опинилися в складних життєвих обставинах. Оксана Чуприна, Олександр Гоц, телеканал МТМ.